Тільки-но вийшла з дому, аж раптом почула потужний вибух і побачила, як прямо з неба падає каміння. Пані Ірина живе в будинку, що напроти районного управління поліції, куди росіяни вдарили ракетою. Жінка ділиться подробицями страшного ранку. Це каміння, все летіло. Я встигла голову прикрити, і в мене були в руках пусті пляшки для води. Я не знаю, чому я їми прикрилась. Жінка мешкає у квартирі на останньому поверсі. Її дах ворожі уламки перетворили у решето. Треба кришу зробити і все. Я якраз вийшла, відійшла, тут були каміння, то я встигла секунду. То як другий день народження. Загалом росіяни пошкодили 23 приватних будинки, 3 дев'ятоповерхівки, навчальний заклад, понад 80 авто. Пан Андрій – один з власників понівеченого транспорту. Під час ворожої атаки чоловік був вдома разом із дружиною. Сильний вибух. Я дружину хапаю під стіну і починає каміння летіти в будинок. Плюс вікна, слава Богу, вціліли. Машини повністю всі постраждали у дворі. Моя практична ремонту не відновлена. Поки не знаю. Я ще не знаю. Зараз експерти дивитимуться. Ну, як бачу, що ремонту навряд чи вона підлягає. Пані Олена також власниця розбитої автівки. Дівчина розповідає, тривалий час машина була під слідством. Тільки-но вчора з неї зняли арешт, а вже сьогодні її знищили росіяни. Ми тільки довідалися, що прилетіло саме сюди. Ми одразу приїхали, щоб подивитися, чи все добре з нашою машиною. У неї повністю пошкоджений дах, на даху є люк, його немає. Відповідно, передні, задні вікна, бічні вікна – все хвилею. Немає вікон. І також весь кузов. Росіяни не лише понівечили будівлі та машини, а й травмували містян. Відомо про щонайменше 6 постраждалих. У них різані рани та переломи. Також є жертви. Станом на 20.00 – 3 загиблих. У понеділок 30 вересня у Кривому Розі буде оголошено День жалоби. Данило Ніколаєнко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».